коли працює автоматика, швидкість вогню неймовірна. Стріляє дуже швидко. Стріляє дуже точно. Якщо все робити правильно, то стріляє неймовірно точно. Вперше ця техніка серйозно воює в Україні. Ніде вона раніше не воювала, вона воювала в Афганістані, але в Афганістані були зовсім інші умови у неї. Зараз тут на практиці вона показує свої можливості, що вона може. І я хочу сказати, що це гарна техніка, гарні гармати. Не дивлячись на всі технічні поломки, не становлячись на ремонт більше, ніж... Ну, я банкір, всі в укриття.